Кілька годин тому росіяни знову обстріляли містечко Комишуваха, що під Запоріжжям. Це сталося просто на очах наших кореспондентів, які поверталися зі знімань у цій громаді. Люди твердять, окупанти по-варварськи б'ють по їхніх домівках вже 3 місяці поспіль. Який він? Раптовий полуденний обстріл житлових кварталів. Далі в сюжеті. Ідіть у хату, ідіть. Пан Микола запрошує усіх до своєї хати, куди днями прилетів реактивний снаряд росіян. Потрощив дах та забурився у бетонну підлогу спальні. Ось бачите, чи снаряд, чи що воно, ось цього. А тут отакі солдати вбрали перший раз. Чоловік тішиться, що снаряд рвонув на даху, а не усередині, бо інакше, каже, розніс би хату на друзки. Ударило в димар, а тоді кришу там ото розірвав. Аби він залетів та розірвав, то не сталося б і фундамента. Пан Микола із дружиною у цей момент поралися на городі. Каже, щойно попадали на землю, як поруч вгатив іще один ураган. Ось він досі стирчить у полі. А потім третій, біля колодязя. А стінку він протерся, ось стінку, бач. І він застряв теж там, він засипав. Теж отаке стирчить, як ото у хаті. Мешканці Новояківлівки, що за кількадесят кілометрів від Запоріжжя, під артилерійським вогнем росіян живуть від початку березня. Зо 20 тутешніх будинків, каже голова громади, розбиті ущент. Будинок, читаю, бачимо, що зруйнований. З 1000 мешканців, каже посадовець, тут лишилося зо кілька сотень. Інші роз'їхалися. А ось 72-річна пані Раїса не поїхала, бо, каже, треба доглядати господарство. Самої землі лише 10 соток. Помідори, вон цибуля. Жінка нарікає, цьогоріч із помідорами буде скрута, бо снаряди побили молоді паростки. Гради летять, і воно оце позбивало з тим. Із корінням. Пані Раїса не приховує, жити тут дуже лячно, але треба. Ну, треба жити, вже той живе. Мені нема куди їхати. Російські снаряди вже вкоротили віку двом місцевим мешканцям. Чоловік та його старенька мати загинули один за одним. Це одна родина. Вбило сина літньої жінки, і через неділю загинула також і жіночка, їй прилетіло. Панові Миколі 81. Каже, малим мати ховала його у підвалі під час бомбардувань німецьких нацистів. Та нинішні, каже, ще більші нелюди. Якісь іроди є ще непонятно, що за народ. Коли ми полишали громаду просто серед білого дня, росіяни знов вгатили з артилерії по мирних жителях. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна Марафон», єдині новини.